партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Абетка в ефірі 12 каналу. Мене звуть Марія Вавренюк. Сьогодні говоримо про Великдень та українські традиції цього свята. Разом зі мною сьогодні Тетяна Бокій, кандидатка мистецтвознавства, викладачка Волинської богословської академії. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, слава Україні, вітаю вас і наших глядачів. Звісно, героям слава. І пані Тетяно, нашу програму хочу розпочати з такого звичайного запитання, що для вас означає свято Великодня? Як ви його відчуваєте? Що воно для вас символізує? Ну, хочеться згадати якісь перші враження взагалі свого життя. І мені стало дивно, тому що це сприймається як сприймалося і зараз як Великий день. Звичайно, в дитинстві не дуже розумів, що це за Великдень і що це за Великий день. Але оце з дитинства відчуття як чогось неймовірного, чогось особливого, чогось надзвичайного. Це було завжди якось, я не знаю, скільки я себе пам'ятаю, стільки це було. Оце якесь... Я не знаю тоді, яке було розуміння дитяче, що таке Великдень, окрім там Пасха, крашанки, в церкву йшли. Ну, всякі періоди були. Мому, коли я ходила в школу, у нас тоді не можна було в церкву ходити. Тому було навіть таке, що на Великдень викладачі шкіл гуляли по центру міста, щоб, скажімо, учні не ходили на нічні богослужіння особливо. А ви ходили? Ну, як ви думаєте, якщо це дуже забороняють, то, звичайно, багатьох це ще якось додавало якоїсь більшої таємничості і хотілося, коли старші люди йшли, там, батьки теж не завжди, там, скажімо, тому що це і по підприємствах трошки. Ну, це залежало від керівника. А коли вже старші йшли, або вже йшли там вночі, вже на північ, то тоді, звичайно, йшли вже, ніхто там не дуже так пильнував, і йшли дуже багато. У нас на Волині ходило, в Луцьку дуже багато ходило. Ходило молоді, попри всі заборони, попри все, тому це для мене сприйняття все-таки як великого дня якогось, неймовірної урочистості, такого чогось незбагненного. А з часом прийшли певні знання, прийшло розуміння, і на сьогоднішній день нічого не змінилося. Це великий день. Це великий день, це величний, і розуміння його як такого великого дня. Великого етапу в житті, ну, мабуть, все-таки в житті країни, в житті там українців. Тому що в кожному з нас в певні моменти спрацьовує ця генетична пам'ять, ці культурні коди, які говорять. І багато українців роблять речі, які роблять згідно цього генетичного коду, навіть, можливо, не знаючи, не розуміючи. Вони це роблять якось так, по наїтію. А це спрацьовує, особливо спрацьовує в якісь складні часи, це дуже явно проявляється, прагнення до... Ну, можна сказати, що це таке глибинне коріння, знаєте, і є потреба підживитися соками оцього глибинного коріння нашого українського роду. А воно дуже глибоке і дуже потужне, неймовірне потужне. Тому це дійсно великий день, коли ми згадуємо про те, що все в цьому світі оновлюється. Поки що, яка є і така прислів'я чи приказка, що доки пишуться писанки, доти буде світ. Тому я думаю, що українці стільки пишуть писанок, що вони втримають всю планету.
тому це свято дуже потрібне. Знаєте, в ньому є і дуже давні дохристиянські традиції, і християнські. Воно настільки органічно переплелося, що кожна людина може відзнайти і знайти опору в якомусь з аспектів цього свята. І в християнській традиції це воскресіння. Це воскресіння Ісуса Христа. І в дохристиянській це воскресіння природи. Оновлення, воскресіння, початок, врешті-решт, початок нового року. Адже українці рік починали з весняного рівнодення. І ми іноді це говориш комусь, ну так якось скептично відносяться. Я тоді кажу, перепрошую, а як ви тоді відноситесь до того, що ми рахуємо століття, пишемо літописи, вітаємо з новоліттям, бажаємо, співаємо многі літа. Тобто в нас відлік року йде по літі, і воно затверджено в багатьох, це так, ну, швиденько згадала, а оце відлік року по року як періоду життя по літі в нас іде, не по зимі, по літі. Тому це початок. Всі хочуть оновлення, всі хочуть початку. Як ми всі чекаємо цієї весни, які в нас великі надії на те, що Україні вистачить сили і вистачить духу для чергового оновлення. Знаєте, я багато років викладаю історію мистецтва. І, знаєте, я кажу студентам, нам так багато є чим гордитись, і нам є так багато за що соромитись. І ми так повинні це все знати, одне і друге, щоб викорінювати те, чому соромитися. Як тільки не намагалися нашу культуру, на Україну, українців знищувати, вкрасти, в різний спосіб винищити, все одно українці знаходили оцю силу духу, і я думаю, що вона саме в тому глибокому корінні. Тому ми знаємо, що воно в нас, це коріння потужне є, коріння тисячоліття, яке формувалося. Культурна тяглість на теренах України понад 15 тисяч років. Уявляєте, понад 15 тисяч років от на цих землях творилася певна культура, певна історія, воно нашаровувалось, ну все одно ж нікуди не зникає. Воно по краплинці, тому кожен з нас є носіями цієї неймовірної культури. Навіть якщо її намагаються заборонити. Я хочу, щоб ви трішки пригадали, як вам пояснювали тоді, будучи юною, чому забороняли Великдень? Як пояснювали? Чому не можна було йти до церкви? Ну, це була така загальна, мабуть, яка там комуністична ідеологія заборони релігії, церкви, як там церква, опіум народу, ну, от щось таке. Ну, знову, це було залежало від особистості викладача. Хтось говорив, що це народне свято, тут є народні традиції. Хтось це якось м'яко виконував послуг перед тодішніми вказівками керівництва. Ну, але ж були різні люди, так само, як і зараз різні люди. Але ми розуміли, що, ну, ми розуміли, що вони так мають говорити. Але ми розуміли, що є насправді, і якось ми так їм вибачали. Що пише історія про Великдень в житті українців? Що ми можемо згадати, якісь найперші згадки, от, власне, як українці відзначали це свято? Ну, я думаю, таких якихось артефактів знайти складно, щоб сказати, що це саме про Великдень. Але в нас є такий артефакт, як наша орнаментика, яка є в вишивці, яка є в писанці. Те, що ми можемо побачити в нашому сьогоденні, яке збереглося до сьогоднішнього дня, до теперішнього часу. Але вона ж сформувалася не в один день і не в одне століття. Вона формувалася давно.
дуже давно. Тому ми бачимо на наших волинських, волинська, поліська, особливо поліська орнаментика, вона зберегла такі дуже давні архаїчні форми. Це геометричний орнамент, який є в ткацтві і в вишивці, тому що вже рослинні ці квіткові мотиви, це вже явище більш пізнього часу. А геометричний, він є більш давній і більш такий символічний, більш сакральний. І коли простежувати ці геометричні орнаменти, ми можемо їх, ну, по всьому відліку довгому ні, але якусь таку точку дальнішу в історії, ми можемо згадати цю культуру мізинську, ну, мається на увазі зараз в Україні, де на знайдені на кістці були ритовані орнаменти. Геометричний орнамент, оці зигзагоподібні лінії, паралельні зигзагоподібні лінії, вони є в усіх наших орнаментах, вони є така, як ніби основа цієї орнаментики, довкола якої компонується все. Тому ми можемо сказати, що ця тяглість є, вона передається на неймовірні глибини, дуже далеко. Чим ближче до нашого часу, тим більше люди починають робити якісь власні інтерпретації. Тому з'являються, вони розуміють, що це якийсь, не зовсім розуміють чи відчувають, що це якийсь важливий знак, але іноді його доповнюють своїм розумінням чогось світу, скажімо, чи якихось побажань, якихось думок. І тому вони додавали там різні малюнки, різні знаки, по-різному викладали їх. Але в основі це от та давня така, як матриця, можна сказати. І саме Полісся, і наше Волинське, і Рівненське, і там зберігаються такі давні оце геометричний орнамент, він найдавніший. І так само і писанки наші. Це мотиви, які в пізнішому вже назвали там відповідно до якихось там асоціацій. Ну, наприклад, там грабельки. А що таке грабельки? Грабельки, ну так як такий знак, який подібний на грабельки, тобто лінія штрихами. Але це знаки, які мають, ну, сягають там глибин палеоліту. Вони мають дуже давню символіку, яка в різних культурах мала різне значення, розуміння. І вчені пояснюють, що, наприклад, ті знаки, які пізніше називали солярними, до того вони були, співвідносилися з іншими уявленнями і поняттями, просто вони видозмінювалися до нас, вони дійшли як грабельки називають. Ну, от такі. Вітрячок. Ну, вітрячок не вітрячок, це ж та сварга, яка трансформувалася орнаментально в такий знак, яка теж один з самих таких давніх сакральних символів, які, ну, які довго знищували, дуже довго знищували. Просто, щоб його не було. Ніде, ні в пам'яті, ні на якому, ні на чому приписували там Бог знає що. І не хотіли не бачити, не чути, не знати, що в якому столітті був той самий Гітлер з його свастикою, і що це речі, які були створені за 200 років до того, ну, це воно підпадало під таке руйнування. Але мотив безконечника, тобто оця хвиляста лінія, яка перетікає, мотив такого безкінечності життя, постійного спаду, піднесення, оновлення, зародження і знову життя. Тому ця українська наша писанка, вона є надзвичайно така, ну, потужний пласт культури, який, ну, вмістив, мені здається, ну, неймовірно багато різних сенсів, різних символів, розуміння людей. Тому що, ну, яйце – це символ якраз народження з такої, скажімо, твердої форми народження життя. Так? І тому його сприймали як саме така якась чарівна,
чарівна річ, яка дарує диво, диво народження. І наносячи туди певні знаки, люди прагнули створити світ. Мабуть, це чимось подібно, нехай мене вибачать глядачі за таке порівняння. Це, знаєте, як діти пишуть листа Святому Миколаю про ті побажання, які вони хочуть. Так писали на писанках те, чого прагнули, чого хотіли. Тому писали безконечник, щоб продовжувалося життя. Так? Писались різні знаки, які, ну, в основному це продовження життя, благополучного життя, доброго життя, доброго врожаю, щоб було в міру і сонця, і вологи. Але тут ще є набагато глибші пласти. І в мене була така, ну, історія в моєму житті, коли я попросила, ну, це багато років тому, попросила студентів, щоб, кажу, ви їдете на свята, привезіть от писанки, які вас пишуть. І одна студентка каже, та в мене бабця пише, але вона вже там не бачить, вона нерівно пише, вона там це. Я кажу, ну нічого, ну все одно ж цікаво подивитися. Вона привозить писанку, і я, дивлячись на цю писанку, в мене стан якийсь, ну, неймовірний. Я перед тим невдовзі, там, через складні прохання, домовляння, вийшла така книга «Ізраїль і Москва» Ріаля Голана «Знак і символ», де було таке ґрунтовне дослідження символіки, що називається «Всіх часів і народів». Таке ґрунтовне наукове дослідження, яке я дуже хотіла цю книгу, я її там вже там розглядала, вивчала, читала. І коли я беру цю писанку, я розумію, що це я бачила ці книзі, я листаю, і це Франція палеоліт і наше Полісся, от як змальовано. Я розумію, що ця бабця ніколи в житті не була в Франції і не бачила цих наскельних малюнків. Вона не бачила цієї книжки. Що це? Більше того, що намальовано на цій писанці, бо я просила, щоб, кажу, ви якщо малюють, то ви розпитайтеся, що то там намальовано. Вона малює космос. Це жінка з нашого села, мені здається, якийсь Камінь-Каширський район, я вже забулася. Вона намалювала космос. Вона всесвіт намалювала. Там було яйце, лінія, де нижній світ і верхній світ. Там було сонце, місяці, зорі. Це небесна тріада, яка ще з шумерів іде по різних історіях мистецтва. Там був під вода і під світ підводний. Там було... Як це? От вам оця магія, от здається, просте яєчко. І це ж передавалося, значить, проста жінка, проста жінка, бабуся з села. Рука вже тремтить, і вона пише. Тобто оце внутрішнє, якась оця генетична пам'ять тисячолітня, вона передається. Вона фіксується от в такий спосіб, в таких роботах. І зараз, знаєте, от... А зараз перед Великоднем, ну, пишуть писанки, і навіть от студенти теж, от сьогодні в мене було, написали писанки вдома, і вони мали на благодійний акціон якийсь там взяти участь. Як, ну, мені ж цікаво, кажу, покажіть. Я дивлюсь ці писанки. Як ви думаєте, що на тих писанках намальовано? Патріотична символіка. Скрізь тризуб. Вони малюють світ. Розумієте? Вони малюють світ, який вони хочуть бачити. Вони малюють Україну. От знову це спрацьовує. Розумієте? Воно спрацьовує, ну, от в кожному віці, в кожному часі. І можна говорити багато про писанки. Можна говорити про такі традиційні техніки, традиційне виконання. Тут потрібно згадати нашу Луцьку художню школу. Велика їм шана, велика вдячність, хвала і слава за ту неймовірну роботу, яку вони роблять.
це, ну, молодці, просто молодці. Не тільки, скажімо, в мистецькому плані, а вони й досліджують символіку. І оце мистецтво такої традиційної писанки воскової вони, ну, довели до неймовірних висот. І як пишуть ці дітки, ну, це захоплює просто. І сьогодні в нас перед Великодно місто прикрашене писанками. Знову ж, писанка. Можна все, що завгодно прикрасити місто квіточками, ще чим-небудь. По місту скрізь писанка. Тобто люди хочуть цього українського світу, українського духу, хочуть перемоги України. І там так гарно поєднані і традиційні мотиви, традиційні елементи, і ця символіка, і колористика. І думаєш, як добре, що ми належимо до такої гарної нації. Як добре, що в нас є отакий той мистецький дух, мистецький хист, творчий хист, який проявляється. І от цей Великдень це той день, який ми всі хочемо, щоб проявився там наш цей талант, ми хочемо відродження, ми хочемо оновлення. Тому це все одно великий день. Великий день, велике свято. Ви вже згадали, що писанка – це про різноманітність та багатогранність, але якщо говорити саме про волинську писанку, чим вона вирізняється? Архаїчністю. Архаїчністю. В кольорі це такий колір червоної вохри, який теж, ну, в усіх культурах – це такий давній ритуальний колір. Не яскраво червоний, а такий. От якраз такий, як дає, оце наша традиційна, як цибулині фарбують, натуральні барвники. Це оцей такий стриманий колір, геометричний орнамент, оці такі вітрячки, грабельки, безконечник, в два кольори. Колір яйця, який дає там лінію білу чи жовтувату, і фонове така червона вохра. Це найбільш такі архаїчні. Ну, от приклад писанки, яка, ну, в основі своїй теж має такий колір оцеї червоної вохри, але тут намальована рибка. Ну, рибка як символ християнства, давній символ. Тут намальована зірка, хтось може сказати, чого це зірка на писанці? Це ж до Різдва. Ну, якась, це дитяча писанка, це з художньої школи, колись я була, там мені подарували. Дитина намалювала цю зірку різдвяну. Пам'ятаєте, що ми починали? Рік починався весною. Знаменита на весь світ щедрівка прилетіла, ластівочка. Це коли? Це весною. Я не думаю, що це... Ну, цій писанці я не знаю, скільки років, може. 6-10, мабуть. 10 років тому про це говорили. Ну, вона це ж написала. Розумієте? От вона взяла тут оцей давній символ, символ народження року, поєднала з християнським. І вийшла отака. От такий світ витворила ця дитина. Покажіть ще, розкажіть про писанки, які у вас тут. Ну, от ще одна, це теж з художньої школи писанка, вже така більша. Це, мабуть, гусяче яйце, так? Так, гусяче. Вони пишуть на видутих яйцях, хоча раніше написали. І ми бачимо теж тут така, скажімо, ми говоримо це так, композиція. Але ця композиція яйця, яка теж відповідає отим міфологічній картині світу, поділу на земний, підземний, небесний. І от подивіться, от ось тут нижня частина – це вода, там рибки, бачите? Потім земний світ – дерево, світове дерево, олені, які біля нього є, у вітвах дерева птах, який сидить з гніздечком, і верхній світ – пташечка, я не знаю, чи тут є, ну тут більше видно сварга, безконечник,
Тому оце знову ж таки, оце той світ, коли малювали писанку якраз отак за такими давніми традиціями, це малювали світ, який люди хотіли, щоб він був. Світ важливо незмінний в якихось своїй таких основних цих сутностях, непорушний. Тому вірили в те, що поки пишуть от цей лист творцю, яким вони хочуть бачити світ, сподіваються на те, ну і отримують, мабуть, якоюсь мірою. Пані Тетяно, а взагалі є от якесь правило, це має бути обов'язково куряче яйце чи байдуже, там, перепілка, гусяче? Знаєте, раніше писали на курячих яйцях. Взагалі поділяли таке ритуаль. Писанка – це вже як ритуальне яйце. І раніше, як говорять дослідники, що писали на сирому яйці, його ніколи не варили, зараз, ну, от оці видувають, тому що, ну, так, очевидно, краще зберігати. А писали на сирому яйці, його берегли, його ніколи там не... Ну, тобто це було якесь от прохання, послання. Прохання, мабуть. Ну, можна сказати, це як така українська молитва, що просять у Бога. Що ми просимо? Здоров'я, миру, добра, врожаю. Тому писанку могли дарувати тільки людині, яка, ну, якісь близькі, яку ти поважаєш, яку ти любиш, які ти хочеш, ну, привітати і щось неймовірне їй подарувати. В деяких регіонах дівчата дарували хлопцям писанку як вияв симпатії і сподівання на те, що отримають взаємність, тому що це дуже цінний подарунок. Дівчина дарувала весь світ, в якому вона хотіла прожити з цим своїм обранцем. А крашанки, які пофарбовані в один колір, це теж ритуальне, по суті, яйце, але вже воно, ну, не мало такого символічного значення, такого наповнення. Тому крашанок робили багато, ними там приходили на гостину, дарували і, ну, вживали ці крашені яєчка. Ну, тут, скажімо, якщо говорити про традицію саме крашанок, вона теж така, не випадково, що вони, що це яєчко було, як там, червоне яєчко на Великдень, це теж колір такий давній ритуальний. Колір, сакральний колір, що називається, в усіх часів, усіх народів. А ще скажіть, от є ця гра на Великдень, битися яйцями. Христос воскрес, поїстину воскрес, поцокалися називають. Знаєте, звідки це прийшло, чи це вже щось сучасне? Мені не трапилося прочитати в якихось дослідників, чому так. Я зробила свій висновок, що, ну, цокаються з якимось там привітанням, з якимось виявом симпатії, тобто ти хочеш з людиною там якось святкова комунікація, скажімо так. Можливо, це подібно щось до того, як, ну, от як за трапою люди там чаркою чаркуються. Можливо, я не знаю. Мені якогось пояснення, чому от, ну, саме така традиція, але вона живуча і особливо її діти полюбляють, для них це радість. Ну, тут ще є такий момент змагання, в кого ж це яйце сильніше, міцніше. Тому це така традиція, ну, якоїсь наукового пояснення мені поки що не трапилося. Ну, можливо, давайте згадаємо ще українську, знову ж таки, історію, українську казку про яйце-райце. Яйце, тобто це модель світу, раю, ідеального світу. Так? Українці це теж, тут теж зафіксували оцю свою ідею. І казка про мишку, яка розбила яйце і розбите. Тут так багато всього є, що тут ще для багатьох поколінь дослідників
є в чому, про що розмірковувати, що шукати, порівнювати, аналізувати. Тому це цілий світ безмежний. Пані Тетяно, нині наші господині вдаються до експериментів, і я знаю, що там яйця роблять великодні, шоколадні, печуть там такі тортики, ну, що завгодно. Чи правильно це от якось ось так виявляти бажання мати великоднє яйце, якесь оригінальне, а не стандартне? Ну, в нас на Україні традиції шоколадних яєць не було. Це таке якесь вже зовсім новітнє привнесене з Заходу. Ну, я чула, що, ну, скажімо, там в Німеччині оці популярні шоколадні яйця, що буцімто вони пов'язують, що був перед тим строгий піст, і що потім якось оце втамувати, як це, як нагорода за утримання, оці шоколадні яйця. Ну, це їхня традиція. У нас такого не було. Це привноситься вже зараз із Заходу. І це має більш такий якийсь, мабуть, розважальний характер, чи як дуже умовний. Ну, але ж знову ж таки, суть залишається, тобто лишається сутність дії – дарувати яйце. Правда? Якщо взяти навіть, як би до того не відноситися. Ну, мені, наприклад, дуже якось прикро бачити, коли на яйце клеють оцю наклейку. Так, знаєте, якусь там всяку різнобарвну. І в мене така асоціація, це нібито на святковий стіл поставити тарілку з штучними фруктами. Ну, от якось в мене такі асоціації, що це, мабуть, не зовсім добре. Ну, потім ще не зовсім, мені здається, коректно, коли ще на цих наклейках зображення там Ісуса Христа. І ви ж приходите, ви ж те яйце розбиваєте, шкарлупку знімаєте. Відповідно, ну, має бути шанобливе відношення до, ну, до того зображення. Ну, не знаю, чи всі дотримуються поваги до цієї шкарлупки. Можливо, нехай лик Христа буде на іконі, а яйце буде просто фарбоване в колір. А ще краще, якщо у вас є дітки або навіть і самі, намалюйте цей світ, дайте, нехай дитина намалює. Чим? Це ж не обов'язково віск писачок, вона, можливо, з часом і так буде писати. Можна зробити, ну, от крапанки, як, от, наприклад, оця. Просто крапочки, дайте розмалювати фарбами, якими можна дитині. Нехай вона намалює світ, ви зрозумієте свою дитину. Краще, сядьте разом з нею, намалюйте. Виділіть оцей час для, ну, це ж дуже важливо, побачити, що намалює твоя дитина, як вона хоче це, от, що вона хоче, які в неї мрії. І я думаю, що для багатьох батьків це буде відкриття своєї дитини. Пані Тетяно, ще от сині такі у вас яйця є, так, цікаві, можете розповісти? Звичайно, це таке яйце з каменю. Я колись була на горі Синай, це на тій знаменитій горі, де був Мойсей за переданням. І там, ну, місцеві жителі продавали такі всякі якісь сувенірні речі. І в тому числі я була дуже подивована, що от там були такі в них, от такі речі. Тобто я не знаю, як є в традиції, чи там в них є якесь яйце до цього свята, але як сувенірну продукцію вони от таке роблять. Тому я думаю, що, мабуть, в них щось є. Просто це такий сувенірний варіант, але воно дуже приємне. І... Ну, це теж, от коли подивитися, це теж світ, по суті, якась така космічний, правда, з різного. Це з оніксу таке. Тому кожний народ по-своєму якось втілює, ну, але дуже в багатьох яйце, це такий особливий предмет, символічний предмет. А ось тут ще хочу показати, це привезли кілька років тому, таке великоднє печиво у вигляді писанки з нанесеним орнаментом. Ну, от ви питали, яка Волинська Поліська. От вам геометричний орнамент. Хоча це зроблено, мені здається, з Чернігова. І це робив чоловік молодий. Цікаво.
Це приємні ну, такі моменти. Тому, бачите, люди по-різному підходять до того великого. Саме головне, що вони вірять в цей великий Великдень. Вони його хочуть, прагнуть, вони все одно хочуть підійти до цього свята з певними, відзначити його певними ну, ритуальними якимись дійствами. Ну, творчістю це теж дуже важливо. От хтось робить таке печиво, хтось, ну, зараз дуже багато різних творчих ідей і втілення є дуже-дуже багато. І це добре, що люди так, отакий творчий, якісь втілюють ці ідеї, але знову ж таки вони є носіями отого генетичного коду, вони це просто виявляють в той чи інший спосіб. Тому Великдень – це велике свято. Пані Тетяно, ще цікаво послухати про традицію Великоднього кошику. Відколи це з'явилося і настільки трансформувався, якщо можна так сказати, вміст Великоднього кошику, тому що знаємо, що сьогодні чим побільше всілякої смакоти, аби було гарно і смачно. Ну, при вашому скептичному відношенні повинні зробити акценти на тому, що людям хочеться багато красоти. Бо краси забагато не буває. Це головне, що є таке бажання. Великодній кошик, мабуть, теж це давня традиція. І завжди, коли в людини була віра в Творця, вона хотіла йому принести якісь дари. Тому, якщо ми візьмемо за основні дари, які в нашому кошику, це Пасха, ритуальний хліб і яйце, символ, якраз символ цієї весни, нового року, відродження. Тому це основні такі страви, які мають бути в кошику. Але ж людська натура, вона така хоче, щоб, знаєте, кажуть, яка українська гостинність, щедра їм хочеться, якщо накрити стіл, то щоб було всього й багато. Тому розуміння, ну що ж я піду до Бога, до церкви, і в мене буде там тільки пасочка і яєчко, тому треба побільше. Тому, ну, як там, більш з таких давніх традицій згадується, що клали сіль. Сіль, яка, ну, яку і додавали страву, але яку часто берегли як такий якийсь, ну, береговий з якоюсь такою свячена сіль, вона вірила, що вона оберігає там від всякого лиха. Науковці говорять, що сіль – це кристалічна структура, і кристали записують всі оці всі молитви, всі прохання великодні, які є, тому вона набирається цієї магічної сили, тому її клали в кошик, святили і берегли впродовж року. Ну і там хтось брав з собою трошки в дорогу, чи як використовували по-різному, кому де потрібно був якийсь такий оберіг. Ну, а те, що кладуть, з однієї сторони можна зрозуміти людей, які хочуть, що це все одно це така, ну, з однієї сторони ніби подяка Богу за той великий день. З цим же ж кошиком приходять додому. Важливо, тут ще є оця спільна трапеза, яка теж дуже давня традиція, коли всі збираються. І от оця спільна трапеза, яка об'єднує. Тому це свячене яйце ділили на стільки, скільки членів сім'ї. І навіть якщо в родині, в сім'ї був хтось, хто помер цього року, що не виповнилося рік, то частинку ділили і для тієї людини, яка відійшла в інший світ. Між іншим, теж траплялося мені чути в нас на Волині, що жінка розповідала про свого сина, який помер. І вона не казала, що помер, вона казала, він відійшов в гай. От теж така традиція, тобто людина відійшла в гай, тобто в гай, в рай, в потойбічний світ. Тому для тих людей, які відійшли, частинку лишали. Але це тільки до року.
І тому, звісно, що ця спільна трапеза, це ще знову ж така трапеза з вдячністю за те, що дожили до цього дня, за те, що зібралися члени родини, за те, що є з чим справляти цю трапезу. Тому з вдячністю, мені здається, і люди тому так починають укомплектовувати кошик різними наїдками. Кладуть, українці клали масло, домашнє масло клали там в креманочку, клали хрін. В деяких регіонах клали не тертий хрін, а такий почищений шматочок хрону. Ну, правда, не знаю, як його потім використовували, але клали хрін. Я думаю, що теж з такими якимись народними традиціями пов'язано віруваннями. Ну, я не прихильниця, і мені не подобається, коли кладуть банани, наприклад. Ну, я бачила. Ну, разом з Паскою і Крашенками так контрастно виглядає. Кладуть банани, дехто кладе пляшку вина. Ну, це недоречно. Ну, і так само той фрукт, ну що ж ти його святиш, як ти ту шкарлупку знімеш і кинеш смітник. Ну, взагалі, навіть з крашанки, оце шкарлупку, особливо священих яєць, їх не можна викидати. Їх радять десь закопати в землю, під дерево десь. І, тобто до цього треба ставити, якщо вже ви це яйце зробили, з вірою, що це воно має певне значення, певний сенс, то вже оце пошанобливе відношення повинно бути від початку і до кінця. І тому вже цю шкарлупку не треба кидати в смітник, а краще десь там в землю прикопати, загорнути і лишитись так. Тому тут свято Великодня, так, багато. Не лише про великодній кошик, писанки, крашенки. Цікаво, як українці відображали ось радість Пасхи там в інтер'єрі будинку, картини, ікони. Проявлялося щось таке? Ну, мабуть, до Великодня основна якась така була традиція – це добре все прибрати. Знову ж таки, новий початок новоліття, початок великий день, Великдень, початок нового, воскресіння, оновлення, відповідно, потрібно бути до цього готов. Тому зазвичай це ретельно все прибрати, викинути зайве. Ну і, звичайно, що прикрашали святкові рушники, тим більше на час посту рушники знімали або вивішували з такими, як називалися їх, постові рушники, де домінували такі темні кольори, чорні кольори, там смужко. А вже на Великдень вже святкові рушники святковим прикрашали ікони, прикрашали домівку, ставали якісь найкращі там оздоби свого дому, в кого який, в сільській місцевості це свої традиції, свій інтер'єр, там ці подушки з вишивками святковими, скатертини і всяке таке інше. В місті трошки інша традиція, але все одно люди хочуть свята і хочуть якісь атрибути, які асоціюються з цим святом. Тому, намагання зробити, знову ж таки, будинок чи квартира, чи будинок, в якому ти живеш, це ж твій світ. І ти знову ж таки хочеш його зробити якимось гармонійним, прикрасити відповідно до своїх якихось естетичних вподобань, до якихось традицій. Тому це питання, мабуть, і внутрішньої культури людини, чи родини, як прийнято. Багато хто дотримується, намагаються в це свято дотримуватись традиції. От в це свято, особливо і Різдво, важливо дотримуватися традицій в багатьох родинах. Багато хто на це свято обов'язково вдягає вишиванку. Це теж така традиція, це і повага до свого народу, до своєї традиції. І це дуже добре. Подивіться, як красиво, коли зараз так багато при будь-якій нагоді українки одягають вишиванку.
скільки по світу. Ну, мені здається, для світу має бути відкриття України і українок. І дивишся, думаєш, боже, які українки красиві, а українці які? І чоловіки, які, наскільки вони, особливо дивишся зараз на цих воїнів, вони всі світяться, вони всі просто як світяться, такі вони неймовірні. І от, знаєте, такі паралелі проводиш. Ну, от наш, скажімо, дуже чудовий наш музей Волинської ікони, де зібрано дуже багато, дуже велика, хороша колекція ікон з нашого краю. І коли дивитися на ці ікони, просто вражає, наскільки писали, ну як, українські прототипи, от це, коли дивишся образи ангелів, святих, це наші люди, це українці. Наскільки вони ясні, наскільки вони світлі, наскільки вони добрі. І теж говорю студентам, знаєте, всі знають про посмішку Монни Лізи. Монна Ліза одна, і одна в неї посмішка. Ви подивіться на наші ікони, в нас всі ангели, в нас всі Богородиці на наших іконах з оцими посмішками. Коли ти дивишся, ти бачиш, я кажу, дійсно так. Тому це такий той дух нації, дух от якийсь такий, той красивий внутрішній світ, який є в українців, він передається, ну, в багатьох речах. І ми зараз бачимо, проявляються і як найкращі риси, і не дуже добрі риси в декого. Ну, але ми маємо боротьба добра і зла відбувається не в кіно. Вона відбувається в нашому повсякденні. І тому, як в українській касті, правда кривду переможе. Обов'язково переможемо. Істина начистуємо. Як святкування Пасхи відрізняється от в інших народів, зокрема і в наших ворогів? Ну, що вам сказати? Про це ми поговоримо 17-18 квітня. І ми побачимо, чи є в них в душі Бог, чи є в них світле воскресіння, чи є в них свято. Тому що до цього часу вони нам не давали приводу так думати. Це люди з іншого світу, зовсім іншого, який нам не збагнути. Хоча вони все намагаються з цієї України красти, красти, красти. І що? Чи ви стали від того розумніші? Чи ви стали мудріші, добріші, гарніші. Ми ж зараз от бачимо це все. Оскільки християнство все-таки з Києва пішло, з Київської митрополії, десь вона туди пішло, і ця традиція пасхальна, великодня, звичайно, що десь вона туди теж пішла. Вони його святкують. В них не Пасха, в них більше куліч, це ритуальний хліб. В них так само є крашенки, не знаю, чи є писанки, якщо відверто. Вони теж якось святкують його, але побачимо, чи є в них, кажу, чи є в них оце відчуття свята, якісь християнських чеснот, людських чеснот. Дуже хочеться, щоб вони це проявили. Поки що ми бачимо тільки цю якусь таку тіньову сторону. А коли говорити про європейські країни, то це свято фактично в усіх країнах європейських святкується з якимись своїми такими особливостями. Знаєте, можу сказати таку, якусь паралель провести.
де зберігається така автентична народна культура, там зберігається традиція, от, по суті, писанок. Тобто, от є країни, в яких є народний одяг, народні строї. Вони ще знають, що це таке, пам'ятають. І от там є писанки, теж пишуть. В Чехії пишуть, болгари пишуть. Не так масово, як в нас, не так багато, але є, по-своєму цікаві. Але є країни, які вже дуже так якось урбанізувалися, відійшли від традиційної культури. В них залишається оце Великдень, в них залишається яйце, яким вони обмінюються, яке дарують. Але воно в них не наповнене таким от глибинним змістом. Воно, мабуть, воно вже втратилося якось в їхній культурі, такі більш урбаністичні, але є в усіх європейських країнах. Ну і ще один елемент цього свята, який є теж в багатьох, це вогонь. Вогонь, як знову ж таки, мабуть, як певне вогонь, який дає очищення, і знову ж таки, після очищення, народження, відродження. Тому в українській традиції біля храмів палили вогнище, ну, як біля храмів, трошки обабіч, палили вогнище і намагалися, щоб воно горіло цілу ніч. Ну, в Польщі, мабуть, і в Німеччині вони роблять таку велику свічку, як великодню свічку, яку запалюють, ну, як символ ніби Ісуса Христа, який горів, як от така символіка більш християнська. Ну і ми ставимо вже ж свічку в пасочку, і це неймовірне таке, ну, якісь враження, коли оці пасхальні кошики, коли ці ріки оцих свічечок горять. Це потрібно відчути, і мені здається, кожен, хто хоч раз відчув це таке, ну, ніщо не порівняється з цим відчуттям, от якимсь таким передчуттям. Що... І тоді, от ви пригадаєте, як тоді зачасту ж це ж відразу сходить сонце. І оце відчуття цього сходу сонця, от воно тоді. Тобто освятили, ще ніч, ще всі вишок, освятили і сходить сонце. І от оце диво народження, от воскресіння, народження, ну, в нас, як називається, хресний хін такий довкола храму, теж в багатьох традиціях є, в багатьох традиціях. Ну, от оці вогні теж є, в різних формах, там, свічка, чи великі свічки, чи запалення так вогню, чи так, це теж є в багатьох європейських традиціях. І ритуальний хліб. Ну, може бути ще як ритуальний хліб у вигляді аганца. Як ягнятко печеться, цей такий хліб, теж є така традиція в європейських народів. Тому всіх європейських народів вона в тій чи іншій мірі. Просто в деяких вона носить вже більше такий якийсь характер, ну, якоїсь гостини, свята, але знову ж таки зберігається, от наскільки я могла простежити, от з таких якихось самих стійких традицій. Це спільна трапеза. На свято спільна трапеза, збираються, і оце теж є такий стала ознака свята в багатьох культурах. Тобто це дуже давня традиція, яку дотримуються. Пані Тетяно, на ваш погляд, як війна вплинула на відчуття українців ось цих традицій наших, в тому числі і великодніх? Мені здається, що воно все просто дуже загострило. Загострило всі відчуття в нас, всі відчуття дуже загострені. І відчуття цього свята, і бажання цього свята. І, мабуть, для українців, мабуть, для багатьох поколінь буде два великих дня. Це Великдень і Великий день нашої перемоги. Тому що, якщо спитати, мені здається, майже всіх українців, що ви хочете, то, мабуть, всі кажуть, хочемо перемоги, а тоді, щоб настав Великдень. Це найбільше наше бажання. І
мені здається, з якою вірою, з якою силою от якось відроджується нація зараз. Це ми бачимо, це такі важкі випробування нашого народу, дуже важкі. Але ми бачимо, як ці випробування нас загартовують, як вони повертають нас до нашої сутності, до нашого коріння. Ми платимо неймовірно високу ціну. За це ми платимо дуже дорого. Іноді ти думаєш, що... Знаєте, от можна провести знову ж таки паралелі з тою жертвою Ісуса Христа, який заради людей свідомо пішов на муки, прийняв смерть заради воскресіння. І мені здається, що всі наші воїни зараз, вони повторюють оцей шлях Христа. Тому вони всі не просто герої, вони не ангели. І ті, які на небі, і ті, які живі. Пані Тетяно, дякую вам за таку щиру бесіду, за те, що завітали до нас. І вам дякую, і хочу привітати всіх лучан, всіх волинян, всіх українців, які в Україні, які по всьому світу. Привітати з наступаючим Великоднем і з вірою в те, що настане наш великий день, настане український Великдень. Він настане. Віримо, що він скоро і по вірі вашій дано буде. Тому, мені здається, в нас в усіх така щира віра. І мені здається, що всіх буде одна молитва за перемогу. Саме так. Віримо і наближаємо нашу перемогу. І гостею нашої програми сьогодні була кандидатка мистецтвознавства, викладачка Волинської богословської академії Тетяна Букій. Також з вами була Марія Вавренюк. Бережіть себе, своїх рідних, нашу традицію та країну. До зустрічі. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».